Обіцяного 3 роки чекають. Китайський підрядник порушує строки реконструкції 40-кілометрової ділянки автодороги міжнародного значення у Летичівському районі. Міжнародний тендер Світового банку на реконструкцію автотраси вартістю 36 мільйонів американських доларів китайська компанія виграла ще наприкінці 2016-го. За цей час підрядники спромоглися зробити не більше 2% від запланованого. Китайський підрядник не виконує ті зобов'язання, які він на себе взяв по міжнародному договору, який був підписаний. Тобто звертаю увагу, що цей проект фінансується за рахунок кредитних коштів Світового банку. Кошти для виконання робіт є. Проблема виключно в тому, що підрядник зірвав строки виконання договору. От і відповідно не виконав ті роботи, які необхідно було. Тому що договір був підписаний ще наприкінці 2016 року, і в принципі цього року капітальний ремонт та реконструкція. На цій ділянці саме проходить реконструкція дороги, тобто вона розширюється із 2 смуг руху до 4. Тобто тут же мали завершуватися роботи цього літа. Нагадаємо, 4-полосну 40-кілометрову ділянку дороги мали б реконструювати до 1 листопада 2019-го. Підрядник каже, затримка пов'язана з тим, що проект не відповідає реальній ситуації. Об'єм роботи виявився втричі складнішим, отож і вартість проекту значно збільшилась. Стоимость проекта 36 миллионов долларов, и в связи с тем, что объем работы увеличился, и мы постепенно по прогрессу работы будем подавать инженеру, консультанту все выполненные работы, и исходя из этого будем рассчитывать, ну, смету. В «Укравтодорі» ж нарікають на безвідповідальність підрядника. На виправлення ситуації дають місяць часу і погрожують розірванням угоди. Адже ця компанія вже не вперше не дотримується умов контракту. За це з нею вже розірвали угоду на ремонт автодороги на Полтавщині. По міжнародних угодах це друга проблемна ділянка. Перша була в Полтавській області на ділянці між Лубнами та містом Полтава. За винятком об'їздів населених пунктів, які споруджуються із нуля. На всіх інших дорогах істотних проблем із підрядниками міжнародними не було. Роботи виконувались, інколи були затримки, але такого, щоб підрядники істотно зривали терміни виконання, немає. Аби проінспектувати хід виконання робіт і прийняти рішення щодо подальшої співпраці чи то розірвання контракту, до Летичівського району вирушила комісія. По факту виявили, що із запланованих 40 кілометрів ділянки підрядники реконструювали лише 4 кілометри. Місцева влада не має важелі впливу, адже міжнародний тендер провели за кошти Світового банку. Проте на засіданні комісії прийняли рішення. В п'ятницю буде міністр інфраструктури Володимир Володимирович Емілян. Тут так само на цій дорозі ми будемо працювати і інспектувати хід виконання робіт. І радник посла вчора так само мене завірив, що він обов'язково в цьому місяці, до кінця місяця, так само приїде на цю дорогу для того, щоб ми різними вже способами допомагали і ходу виконання робіт. Підрядник пообіцяв завершити близько 70% ремонтних робіт до кінця осені цього року, а саме облаштувати асфальтове покриття на більшій частині 40-кілометрової ділянки автошляху. Підрядник не виключає, що проект реконструкції буде значно дорожчим. Порахувати вартість робіт пообіцяли за місяць.